які вас будуть вражати щодня. Ну, я вже не кажу, Індія є досить туристичною останнім часом, але я вам хочу сказати, що 90% наших громадян, які потрапляють в Індію, відвідують тільки Гоа. А можливо, ще Делі, Джайпур, Агру. Я близько говорю, так? До речі, хочу ще сказати одну річ. Справа в тому, що я багато спілкувалася з європейцями в хостелі, я бачила, як вони подорожують. Знаєте, зовсім інша культура. В них як відбувається? Молоді люди, які закінчують вуз, або рік працюють і збирають кошти, або беруть батьків, або беруть і позичають в банка кошти і їдуть на колосвітню подорож. Або хоча б не в колосвітню подорож, а регіонами. Вони з наплічничками, французів чи тої Голландії, перепрошую, тої Голландії, ну трішечки, але де не плюнь, там потрапиш голландця, коли подорожуєш. І от вони. В них така мета. От вони мають перед тим, як піти на серйозну роботу, там сім'єю завестися і все інше, вони йдуть в подорож. І більше того, батьки дітей відправляють в подорож. Вони рік проїздивши на велосипедах їздять інколи. Просто навколо освітня подорож велосипедом. І вони беруть, їдуть на цей рік в подорож, отримують там якісь знання, знову ж таки. Вони підпрацьовують там в хостелах. Тобто вони їздять і подорожують. Нас так не прийнято. А в них зовсім змінюється інша культура. І це мене вразило, тому що в нас мало хто бояться відправляти свою дитину, не дай Бог, щось з нею станеться. Там зовсім інакше. Європейці дуже відкриті. От в основному ми говорили про французів, що їдуть у Францію, а самі французи їдуть з Франції. Насправді. От вся Азія, я кажу, де не ключа. Французи дуже люблять говорити про політику. І в Індії я дуже часто в Індії з французами спілкуюсь, тому що вони говорять про політику, про світову, то є з ким поговорити. Але, до речі, на морі говориш про політику. Моє суб'єктивне відчуття, ви знаєте, як їду за кордон, то обов'язково, наприклад, тоді в Штати зі мною летіла молода дівчинка, ну, мабуть, років 20, я вже забув, здається, з Запоріжжя чи щось, чи з Миколаєва, з Миколаєва, так? Вона летіла в Штати, ви кажете, там ціла програма є. Цього року, скажімо, я їхав, правда, не за океана в Дублін, теж до Мюнхена, здається, так летіла дівчинка, яка потім летіла в Штати, теж за якоюсь програмою. Тобто я кажу, оце нове покоління, молодше, воно вже, ну, моє суб'єктив, бо я кожного разу таких людей зустрічаю, все ж таки вони зовсім інакше, бо ми, ну, ви розумієте, перед нами був відкритий тільки Радянський Союз, і все, за кордон ми не могли їздити, або це було дуже-дуже обмежено, треба було якісь там характеристики комсомольські брати і таке інше. Ну, напевно, це було пов'язано з тим, що коли людина виїжджала б туди, то вона порівнювала там теж, бо я пам'ятаю, коли я потрапив в 91-му році перший раз за кордон, це була Англія, у мене був шок. Не такий шок, як про який розказує Євген, там якісь там культурні споруди і таке інше. Ні, я просто ходив по вулицях і не міг відвернути голову від магазинів. Від вітрин магазинів, розумієте, у нас совок, порожняк в магазинах, сіві магазини і так далі. А тут я заходжу, якась крамничка така невеличка, ну як п'ята частина цієї кімнати, м'ясна, розумієте? І там такого, там свина туша така висить. Я стояв з квадратними очима, а у нас, розумієте, ковбаса, які по 22 копійки продавалась докторська. От так, це для нас був шок. Сьогодні, звичайно, нас вже не здивуєш там товарами і таке інше. І слава Богу, люди їдуть вже дивитись на культуру, напевно. Все ж таки, вибачте, я трохи втрутився, значить, Євген, будь ласка, там є записочка. Я ж згадав, як я ще перший раз взагалі потрапив за кордон в Фінляндію. Перший мій виїзд в житті був в Фінляндію, це був 95-й рік, здається. Я жив в Донецьку тоді, і так сталося, що мій дядя, він взяв мене перекладачем свою ділову поїздку в Фінляндію. З англійської мови? З англійської. Це реально був для мене шок, тому що от кордон Росії і Фінляндії виглядав тоді так. Ми їхали поїздом з Москви в Хельсінки, отут у нас, тут, значить, у нас була Росія, тут була Фінляндія. І поїзд, коли перетинає кордон, ти одразу розумієш, що кордон є певною лінією, тому що з цього боку бур'ян вище людини на зріст, і в ньому якісь валяються вагони, там скинуті туди, заіржавілі старі. Як тільки тут вагон заїжджає в Фінляндію, там горять ліхтарі, велосипедні стоянки, станція, світло. Тобто це була інша планета насправді. Зараз вже такого нема, шаленої різниці з Європою, але тоді я просто був дуже сильно вражений. Да, и вопросы тут были. А в какую страну вы переехали бы жить? Не знаю, мне очень нравится много стран. Мне нравится
нравится Малайзия. Але Україну він любить найбільше. Мені нравится Малайзія, мені нравится Германія. Разные, то есть абсолютно все зависит, понимаете, куда я хотел бы переехать, это одно, вопрос зачем. Если каким-то людям подходят, то есть, допустим, для ведения бизнеса мне очень удобно было бы жить в Малайзии. Ну и как мой компаньон, например, уже там живет. Потому что это удобно для наших поездок. И Малайзия является удобной страной для жизни. Оттуда за 50-100 долларов можно улететь в любой конец Азии. Хочешь в Китай, хочешь в Индию, хочешь в Корею, куда угодно. Климат прекрасный. Климат, да, нет зимы. Это для многих людей это важно. А температура когда? Среднегодовая от 22 до 32. Угу. То есть там это тоже примерно мягкий климат. А возможно ли обычному путешественнику стать вашим гидом? Конечно, возможно, потому что мы, собственно говоря, все те люди, которые сейчас с нами работают, они так и попали к нам. Естественно, это очень трудно, потому что мы очень нудные. Ну и это важно, для нас это самая больная точка, потому что для нас это очень важна репутация. Если что-то где-то случится и что-то будет не так, мы просто потеряем будущее. А мы планируем жить, по крайней мере, мы планируем этим заниматься лет 15 еще. А были ли вы в Португалии? Португалия прекрасная страна, явно недооцененная в смысле туризма, в смысле путешествий. Одна из самых прекрасных стран Европы. То есть вот в Европе почти не осталось самобытности. И, на мой взгляд, только Испания и Португалия, еще Италия могут дать какое-то ощущение того, что вы в другой стране. Все остальное это практически уже как дома. Знакомы ли с людьми, которые переехали туда жить? Нет, честно говоря, но там есть 1200, вы сможете найти всегда. Точно, как минимум. Может и миллион. Ваши любимые места в Таиланде. Я не очень люблю Таиланд. Таиланда я люблю Бангкок. Мне очень нравится. Ну, это прекрасный мегаполис, один из самых ярких вообще в Азии. С великолепной инфраструктурой, кстати, намного лучше, чем в Киеве. Мне когда-то эта фраза очень понравилась, она не моя, но я так всегда говорю, что если Таиланд это кафе, то Малайзия это ресторан, а Индонезия это как ресторан с мишленовскими звездами, вот в плане природы. То есть Таиланд слишком переоценен как туристическая страна, и поэтому слишком много людей туда едет, особенно в сезон. Невероятно выросли цены, крымские уже практически, особенно на Новый год. И дуже багато росіян. Ну, от росіян-то спрятаться можно. Ну, в Малайзии их меньше. Да, кстати, очень интересно, что в Малайзии никто нету алкоголя дешевого и все. То есть совершенно другой. Вот переехал в границу, приехал из Таиланда на север Малайзии и все. Вообще другой контингент. Город Джорджтаун. Ходят люди, фотографируются, молодые пожилые парочки, интересуются историей, пиво 3 доллара. Все, никто не уже нету никакой радости. Все спокойно, тихо. Дальше последнее. Как открыть Шенген для путешествия на 3 месяца в еврозоне? Это тема вообще отдельной лекции. Если у вас нет визовой хорошей истории, вам это будет трудно с первого раза. Или надо быть журналистом. Вступайте в медіапроспілку, якщо ви журналісти, журналісти без проблем. По-моєму, там 5 років вже зараз, скільки там дають візу? Журналісти... Спочатку на 1 рік, потім на 3, а потім на 5. Я отримав візу як член делегації, їдучий, ну, тобто я був на міжнародній конференції, касаючись політичної в Швейцарії, отримав 3-літню візу в Чехії, совершенно без проблем. Хоча для мене це завжди була проблема. Журналистам тоже просто, а журналистам, тем, кто является членами каких-то НГО, это вопрос. Сейчас вопрос шенгенской визы – это не вопрос, бояться ничего не надо. Последний вопрос. Азоры как страна для ведения бизнеса, получения ВНЖ. Я вообще не знаю, что это такое. Я только название знаю, Азорские острова. Есть масса стран, которые дают вид на жительство, если вы инвестируете туда деньги.
Например, в том числе это и Малайзия. Вон нерухомість, там 200 тысяч, по-моему. В том числе это и Панама. Ну, 200 тысяч в Малайзии, вот тогда отримаешь... Бывший премьер Лазаренко, у него был панамский паспорт. Панамский паспорт всего лишь можно получить через... Вы сначала получаете вид на жительство, а потом и паспорт, если инвестируете 40 тысяч в восстановление панамских лесов тропических. Ну, я думаю, что у него было больше. Колеги, ще які питання є, або хтось хоче висловити? А, хтось хоче, будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Вопрос, как бывалому путешественнику, который видел много стран, вы все говорили о... Представьтесь, будь ласка. Максим Сабельников, тоже путешественник, не такой опытный, самостоятельный в последнее время. Вопрос... Самое яркое впечатление, которое вам запомнилось из ваших поездок, может быть какая-то забавная ситуация, экстремальная какая-то ситуация. То есть что вам, как человеку, который уже видел, все перевидел, что вам запомнилось самое яркое? И у меня продолжение будет этого запитания, еще Бурячи. Рассказывайте. Да. Я хочу как продолжение, как чего.